Шикування, нагороди і навіть шеврони – це відео з окупованого Мелітополя, де школярів набирають до юнармії. Вони створили більш ніж 10 таких мілітаристських організацій, які наразі організовують промивання мозку нашим дітям. Все за традиціями Радянського Союзу. Парти героїв та патріотичні гасла на стінах. В школах окупованих міст святкують вже і День піонерії. А ці світлини з окупованого Бердянська. І це навіть не школа, дитячий садок. П'ятирічок вчать малювати листівки на підтримку окупантів із зетками та триколорами. У дітей це ситуація. Вони не розуміють, що вони роблять. Вони не можуть, вони не мають спроможності, вони не мають такого розвинутого такої свідомості, усвідомлювання. Олена Тюріна очолює управління освіти Мелітопольської міськради. До окупації міста була директоркою місцевої гімназії. Співпрацювати із ворогом відмовилась. Каже, дивом не опинилася у в'язниці. Всі директори мелітопольських шкіл написали документи про звільнення. Вночі 4 директорів забрали. Більшість освітян, каже Олена Тюріна, з Мелітополя виїхали, а дітей тепер навчають колишні завгоспи та технічні працівники. Всі, хто був поставлений на посади директорів, ми їх не знаємо. Тобто вони були в якійсь іншій або галузі, або не з міста самого Мелітополя, десь там в якомусь селі колись кимсь працював. Вчителів не вистачає, тому вони то з Дагестану привезуть, які не можуть навіть на російській мові розмовляти. Як промивати дітям мізки ще ефективніше, викладачів в окупації вчать на спеціальних тренінгах. Вчителі з окупованих територій дійсно їздять і до Криму, і до Краснодару, і в цілому до РФІ. Другий рік українських дітей в окупації вчать викривлені історії, змушують любити Росію та розповідають про вигаданих героїв так званої СВО. І чим довше школярі навчатимуться в таких умовах, тим важче їм буде пояснити реальну картину світу. Після звільнення українських територій, впевнена освітянка Олена Тюріна. Будуть конфлікти, однозначно будуть. І ми повинні бути обізнаними, як ці конфлікти долати, як знову об'єднувати наших дітей. Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.